храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Христа міста Броди відбулося нічне великоднє богослужіння. Про його особливість дивіться у наступному сюжеті. Запрошую вірян приступити ближче. За декілька хвилин починається пасхальна свята літургія. У храмі Воздвиження Чесного Животворящого Христа відбулося нічне великоднє богослужіння. Освятити кошики всі бажаючі мали можливість вдень, а великодня служба розпочалася пізно ввечері. Спокон віку було слово, і слово було Бога, і слово було Бога. На святкову великодню службу прийшло багато бродівчан разом з дітьми, батьками та своєю родиною. Адже Великдень особливий тим, що це свято ми відзначаємо у родинному колі. Великодньої служби отець Ярослав Царик привітав всіх християн з цим особливим і великим святом Пасхи. Вітаю сьогодні від імені нас священників, парафіян усіх. І хочу побажати вам, щоб Господь здоров'я вас беріг. Вітаємо вас усіх, щирих, завзятих, вірних парафіян, що шануєте наш духовний священичий сан. Команда нашого телеканалу також вітає всіх християн з великодніми святами. Бажаємо вам миру, злагоди, любові та взаєморозуміння. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал «Броди онлайн».